Хто б сюди не прийшов зі зброєю, він буде знищений. Яка різниця, Вагнер чи це не Вагнер? Пане Олександре, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Щиро дякуємо, що знайшли час, поки ви так проїздом в Києві. От ми перед записом з колегами говорили про те, що багато хто вас знає як експерта з питань реформи сфери охорони здоров'я. Свого часу ви були речником Міністерства охорони здоров'я, а тепер ви у військовій формі. Як ви для себе ухвалювали це рішення, що ви йдете на війну? Рішення було готово на момент повномасштабного вторгнення, бо мої друзі, тепер побратими, вже бойові побратими, для них було теж цілком зрозуміло, що вони робитимуть, якщо почнеться повномасштабне вторгнення. Це, власне, група «Гонор». Ми з цими чудовими людьми займалися громадським активізмом, ну, такі перформанси під офісом президента по справі Стерненка стосовно вимог судової реформи і багато-багато інших. А це все було наше життя. Тобто, чим ми жили? Намаганням зробити країну ближчою до демократичної республіки. От якщо дуже тезово, що ми робили? Це люди, які вийшли з Майдану. Просто для мене Майдан – це був громадський сектор Євромайдану. Для хлопців з Гонору – це були оті, які радикальні, налаштовані майданці. Це були вони. Потім ми здружились, вже після Майдану ми познайомились. Правда, після Майдану хлопці поїхали воювати в АТО. А з громадського сектору багато хто пішов робити реформи. Так ми створили реанімаційний пакет реформ, потім потрапив в міністерство, а далі всі ті речі, які стосувалися реформ. Паралельно з цим хлопці повернулись з АТО, і от там ми вже зрозуміли одне одного, тому що на самому Майдані у нас були цікаві дискусії стосовно того, як правильно робити революцію. У мене було тоді розуміння ненасильницького протесту, хлопці казали, що це неефективно, тому що влада веде себе, влада робить насилля, і ти не можеш ненасильницьким протестом перемогти владу, яка робить свавільні речі. І ви знаєте, правді були... А знаєте, як вони мене переконали? У нас була дуже дискусія цікава 1 грудня 2013 року, отам, де Грейдер і так далі. Я ж з ними сперечався. Я казав, що так не треба робити, тому що ви провокуєте щось там владу. Вони на мене подивилися як на досить дивного персонажа. І кажуть, дивись, у тебе якесь таке бачення революції. Воно, ну, для нас дивне. Вони позавчора вас побили, а ти зараз нам кажеш, що ми не маємо чинити справедливість, кидаючи в них каміння і так далі. Я кажу, панове, ну це неефективно, ось взяти досвід Індії, ненасильницького протесту. Це дискусія 1 грудня. Там на Банковій, можете собі уявити, один в балаклаві, а другий його в чомусь переконує. Але тоді я для себе зробив цікавий висновок, спостереження, що ці люди, при всьому тому, що я не годжусь з їхніми методами, тому що у мене було бачення, що ненасильницький протест є ефективніший. Але вони зі мною дискутують. Ну, як ви розумієте, тоді, якби вони захотіли мені заподіяти якоїсь шкоди, мені б міліція точно не помогла. Натомість ми з ними дискутували. Ну, звісно, він каже, дивись, в тебе своє бачення, як воно має бути, у мене своє. Не заважай мені. Я кажу, ну, хто б тебе зупинив? Ну, у мене. Ось так ми з ними, ну, фактично познайомились. Це був перший контакт. А вже те, що ви кажете, переконали, коли вийшли драконівські закони, для мене, як для людини, яка за ненасильницький протест була тоді, було все зрозуміло, що наші 2 місяці вимог до влади зробити справедливо, просто покарати тих, хто винен у побитті студентів, хто винен у всіх тих речах, які відбувалися от перші місяці Майдану, переслідування протестувальників, тітушки і так далі. От ви їх покарайте, це була наша вимога. Вони замість того вийшли з законами, які війшли в історію як драконівські. І вже тоді на Грушевського ці хлопці бігали з щитами, кидали коктейлі Молотова, а я біля них бігав і їх лікував.
от з того часу ми працюємо разом. Ну, це цікавий насправді момент, тому що це все штрих, мабуть, до портрету вашої еволюції як воїна, так? Тому що, зрештою, мабуть, цей ланцюжок подій, він привів вас туди, де ви є зараз. От ви, до речі, коли, як я зрозуміла з вашої історії вже на фронті Великої війни, ви ж спочатку були медиком у роті Гонор. Зараз, я так дивлюся, ви аеророзвідник, але також зовсім нещодавно рота «Гонор» оприлюднила відео ближнього стрілецького бою під Бахмутом, і ви там берете участь. Давайте так, чим ви займаєтесь зараз в своїй роті? Ви задали одразу декілька запитань. Я намагатимусь дуже тезово на них відповісти. Перше, стосовно як я все-таки потрапив, я потрапив у ролі медика. Тобто безпосередньо за декілька тижнів до початку війни хлопці звикло, приїхали до Львова, ми любимо Львів. Я у Львові живу, вони приїздять, і ми дуже гарно проводимо час в цьому чудовому місті. До війни так було. Ну і дискусії, буде, не буде, почнеться, не почнеться. А як ви пам'ятаєте, це вже енна атракція того, що от-от нападуть. Оце вже енний раз було, що от-от нападуть. Ну і домовленість була така, якщо нападуть, то я в них медик. От в цій конструкції у мене почалась війна. Правда, хлопці, от вечір перед початком повномасштабного вторгнення, мені кажуть, поїхали, бо почнеться зранку. Я тоді був консультантом в поважній міжнародній медичній організації. Я кажу, панове, в мене нарада зранку, ну куди я поїду? Зранку мені подзвонять, а вибачте, де ви є? Я скажу, я поїхав на війну, вона не почалась. Вони кажуть, ну дивись, почнеться. Поїхали, бо будеш нас доганяти. Зранку пише мені маляр. Той, що на Майдані був з ланцюгом. Пам'ятаєте, такий пан з ланцюгом бив нехорошу міліцію. Він війшов в історію під назвою Скорпіон. Це мій близький друг, і він мені зранку пише, каже, ну що, я тобі казав. Я швиденько спакувався і поїхав до Києва. Отак, тобто все-таки не передумали, попри те, що мала бути нарада? Ні, ну наради просто не було. Відповідно, підсумовуючи, що я робитиму, якщо почнеться повномасштабне вторгнення, мені було зрозуміло, тому що в мене були друзі, я розумів, що це мої побратими на війні. Тепер щодо того, що я робив і як я дійшов до бліндажу з автоматом. Початок, я бойовий медик. Тобто, в моєму розумінні, бойовий медик, ну і воно зрештою так і є, є така посада, називає, була раніше, санітар-стрілець. Тобто це людина, бойова одиниця в групі, але ця бойова одиниця має певну специфікацію, це безпосередня допомога на полі бою побратимам. От з цією роллю я заходив у війну. За якийсь час, це тривало декілька місяців, я зробив усе, що залежало від мене, аби отой процес надання допомоги на полі бою був максимально налагоджений, ну і відповідно, аби мінімізувати імовірні втрати. І за перші місяці війни, з огляду на те, що дуже ретельно планувались будь-які наші операції, у мене по великому рахунку не було роботи. Тобто, ну от я як медик, я виїжджаю на бойові. Собі, звичайно, думаєш, що це от, хоч би ніц не сталося. Ми повертаємося з бойових, ніц не сталося. Я думаю, фу, але з іншої сторони ти задаєш собі питання, ну яка з тебе користь? Трохи ви занудьгували. Це можна назвати і так, насправді. І далі ти шукаєш собі примінення. Ну, тобто, математика війни яка? Чим більше ти знищиш ворогів, тим менше вороги знищать вас. Вас – це люди, які мені ну, рідні. Це, крім того, що це воїн, крім того, ну, воїн український, крім того, що це моя робота, аби зберегти життя, здоров'я, але це ж і мої друзі. Відповідно, вони знищують ворогів, давай ну, я подумаю, де я їм допоможу. Так я почав вчитись БПЛА, керувати Мавіком. І уже з кінця, з травня місяця минулого року я знайшов собі ось таке примінення. І так ми воювали, от в цій ролі я воював до осені минулого року. Ще Куп'янськ, поки ми були в складі сил спеціальних операцій, я був оператор БПЛА, оце була моя основна специфікація, з бекграундом, що я медик.
Тобто ми виїздили на завдання, ми проводили розвідку, ми давали інформацію для наших побратимів з інших підрозділів, зокрема, і вони уражали, от ми знайшли щось, вони туди уражали супротивника. А потім змінилось перш за все те, що ми стали піхотою. Цікава ситуація, тому що коли ми виїжджали на бойові, я ще був оператором БПЛА. Як це виглядає? Все-таки ти встаєш зранку, поснідав, попив кави, сів в машинку з побратимом і поїхав на позицію. Тільки-тільки встає сонечко, і от проїжджаєш біля наших передових позицій, де хлопці з окопу, ну, з бліндажа вилізли попити кави, покурити цигарки. Ти проїжджаєш біля них, вони оце бруді, охайні, але брудні, ну, всі в пилюці і так далі. Потім ти ввечері їдеш, цілий день літаєш, наводиш артилерію, все це. От, потім їдеш додому, проїжджаєш біля тих самих позицій і їдеш там, де є душ. Вечеря, в мікрохвильовці. Мені було совісно перед ними. А потім ви стали цими хлопцями. Сижу я в бліндажі під Бахмутом, по кістки в болоті. Біля мене 4 трупа русських в бліндажі, по тобі цілий день арта працює і тебе атакують зранку до вечора вагнерівці. І думаєш, ну що, мореліст. А тепер не ний. І я насправді не нию, я насправді пишаюсь тим, що я став піхотинцем, тому що величезна повага була до піхоти тоді, коли ми працювали в ССО. А зараз просто я відчув, як це, і я пишаюсь тим, що я можу цим людям подивитися в очі і сказати, що, панове, ви тоді дали нам змогу підготуватись до сьогодні. Тому що якби не ті хлопці, які на своїх плечах тоді витягнули еліту російську. Вони познищували російську еліту минулого року. То ми б зараз не могли робити те, що ми робимо. І це величезний перед ними борг. Величезний. Давайте трохи поговоримо про бій, про який я згадала. Особисто мене він дуже вразив, і ми фрагменти цього відео покажемо і нашим глядачам. Мова йде про те, що ваша рота «Гонор» оприлюднила на YouTube-каналі бій за останню дорогу в Бахмут. Так він називається, так це відео можна знайти в YouTube. Ви зі своїми побратимами вступили в ближній стрілецький бій із росіянами. І, відверто кажучи, ну, питань у мене по цьому бою дуже багато. Ну, перше таке дуже примітивне. Взагалі, чи можна бути до такого зіткнення готовим, до того, щоб так близько побачити ворога? А ти мусиш бути готовий, якщо ти хочеш живим залишитися, якщо ти хочеш завдання виконати, от в чому справа. І в «Гонорі», і в батальйоні «Да Вінчі» загалом, воно як відбувається? Ти або воюєш, або тренуєшся. Тому що тобі треба, коли станеться така от ситуація, знаєте, лякаєшся вже потім, коли дивишся відео, ну, тобі страшно. Коли відбувається вся ця історія, ти просто робиш роботу. Це схожа історія з моєю медичною практикою, коли в тебе важка дитина, але в тебе працює просто от система, алгоритм виконання дій. Потім уже, коли ти вирішив проблему, в тебе починають трястись руки. Тому що, ну, це тільки що було небезпечно. Аналогічно воно працює і в ситуації, коли та небезпека стосується тебе. Ну, просто це навичок, який в мене ще з часів моєї медичної практики. Тобто, але, щоб виконувати алгоритм, ти маєш знати алгоритм. Щоб виконувати алгоритм добре, ти маєш той алгоритм повторити неодноразово у тренувальних умовах. Тепер, стосовно безпосередньо бою. На щастя, такі бої відбуваються нечасто. Тому що по конфігурації, коли штурмова група підійшла до бліндажу, ті, хто в бліндажі з високою долею ймовірності, загинуть. Ця позиція називається жмур. Чому жмур? Тому що коли ми штурмували ту позицію, там ми знищили декількох ворогів, і вони там і залишились. І залишились не тому, що не хотілося їх звідти витягнути, а просто тому, що ти
не можеш це робити фізично, тому що по тобі постійно обстріли. Далі впав сніг, далі це все діло розтопилось, і вони фактично там вже залишились, ну, вибачте, я не знаю, як захоронені. Це сказати. Захоронені, дякую. А дістати їх звідти не було ні найменшої змоги, а це стала наша передова позиція. Там були непрості події навколо тої позиції, її займали, відбивали, потім знову займали. І коли вже ми закріпились на цій позиції, то ми не підпускали супротивника до позиції. Фактично, у чому найбільший ризик, коли ти там знаходишся? Артилерійський обстріл. Вони постійно вели артобстріли по нашим позиціям. Коли ти знаходишся в бліндажі, то ти в певній, ну, в певній безпеці. Ну, тобто в тебе все ж таки є над головою бруси, і це тебе рятує і від осколків, і навіть при прямому попаданні у нас туди прямо бувало, що посередині, скоріш за все, це міна 120-та попадала, воно не пробивало. Але рано чи пізно, якщо по позиції вже працюють, якщо вона пристріляна, то її знищить, тобто фізично знищить. Тобто, перше, це артилерійський вогонь. Друга небезпека, і це найбільша небезпека, якщо штурмова група підійде до безпосереднього бліндажу, бо що таке бліндаж? Це яма, яка накрита брусами. І якщо ти в тій ямі в безпеці від артобстрілу, то ти в крайній небезпеці, коли штурмова група підійшла до входу, взяла під вогневий контроль вихід з бліндажу, тобто ти не вийдеш, щоб вести бій, і вони просто туди будуть закидати гранати. Ми так штурмували цю позицію. І в тому бою, який ви бачили, сталася ця ситуація. Треба буквально два слова сказати перед умовою. Перед тим ми декілька тижнів поспіль тримали оборону на цій позиції. Вони робили артпідготовку, і після того їхня піхота рухалась, це можна сказати, здійснювала штурмові дії, але вони виглядали, знаєте, як дуже повільний рух людей по посадці. От ми говоримо про вагнерівців. Так, це вагнера. І ми їх планомірно знищували. Вони за день робили від 2-3 до 8 штурмів. В кожному штурмі, от в кожному, вони втрачали вбитими мінімум декілька бійців. Відповідно, цей жмур для них таки став, ну, не знаю, таким, ну, місцем, де вони хоронили своїх, просто десятки своїх бійців. Ми їх просто не підпускали. За рахунок чого це нам вдавалось? За рахунок, в військовій справі, це називається ситуаційна обізнаність. Тобто, у нас постійно очі в небі, у нас постійний зв'язок очей з командиром, і у нас постійний зв'язок командира з іншими командирами. Тобто, це не нарада попередньо зустрілись командири, щось вирішили, а це в реальному часі командири розуміють, що відбувається навколо, спілкуються між собою, приймають рішення, і я як боєць безпосередньо там на позиції, маю постійний зв'язок зі своїм командиром. Таким чином воно працює як єдиний комплекс. І от коли воно працює як єдиний комплекс, ми тижнями, день в день, просто перемолювали їхню піхоту. Що сталося в той день? Помінявся противник. Так виглядає, що це вже були не вагнера, це були потім на наступний день. Ми зробили гіпотезу, що це вже інший супротивник, тому що вони воювали інакше. Інакше, не до порівняння інакше. Тому що так як воювали вагнера, в них єдина сильна сторона, вони просто ну, помирають. Таке враження, що в цих людей зневага до життя, до свого власного теж. І в тебе вибір, в тебе немає іншого варіанту, як його знищити. Тобто вони не йдуть, ти їх знищуєш, вони йдуть, знову один по. Ми це бачили в дрон, як вони йдуть по трупам своїх побратимів. Тут діяли інші і діяли набагато професійніше. Що відбулося? По виду з дрона ми бачили, що характер їх дій інакший.
Вони, по-перше, дуже точно працювали по нашому бліндажу. І тоді згинули наші побратими від прямого попадання, але просто попадання було в боковий брус. Міна пробила цей брус, і на відео є, де я заходжу, забігаю в... Там навіть на відео є цей вибух. Де я кажу це, ой-ой, піднімаю голову, там цей вибух. Я ще не знав тоді, що це попадання в бліндаж. Я приходжу, добігаю до бліндажу, бачу, що там два бруси, ну просто брус цей розбитий. Питаю, що сталося, мені кажуть, що Норман загинув. Я з Норманом приїхав туди. Це ну, такий хлопчина, ну, львів'яни, ну, там своя історія. І я до чого? Вони прицільно били, і після артпідготовки вони дуже швидко почали штурмові дії, але не по посадці. Вони розбіглись на дві групи. Крім того, вони ще зробили так, що ми не могли бачити поле бою, вони там застосували дими, і ми не побачили оцей маневр, коли вони забігли. Мені інформацію, яку я отримав через рацію, що противник з правої сторони. І оце видно по відео, де я дивлюсь направо, повертаю голову і бачу, що він вже прибіг. Все, це вже ситуація в плані бою. Це вже критична ситуація. І от він кидає в мене гранату, це була його російською ракова шибка. Тому що в нього вже в руці була граната без чеки. Відповідно, він чітко біг з тою гранатою закидати її в бліндаж. Але вони не прорахували, що ми за той час, що тримали цю позицію, ми ще викопали вихід з іншої сторони. І от через цей вихід боєць на позивний «Тихий» просто зробив, ну, я це кажу, що він зіграв Ахіллеса краще, ніж це зробив Ахіллес. Тому що насправді цей бій витягнув «Тихий». Це був його маневр, ми з ним не домовлялись. Він сам прийняв рішення, бачачи, що відбувається, що вони вже при бліндажі. Він розумів, що з цього виходу, от основний вихід, він розумів, що він з нього не вийде, тому що вони тримають цей вихід під вогневим контролем. Він вискакує в мене з-за спини, вибігає на брусфер, і там є на відео, яким чотирьох цих знищує. Просто в тій історії моя роль, ну це, не знаю, якщо брати архетипово, це Гендальф. Тобто задача Гендальфа – це допомогти герою зробити його роботу. От герой цього бою – це Тихий, а я і ще там Владос і Бомба – ми допомогли йому зробити це. Тобто це бій Тихого. І хочу просто завершити, бо це важливо. Такі люди, ну, про них в книжках пишуть в фентезі. До нього потім вже ж, ну, купа журналістів, ну, можна з вами… Він попросив ротного, Філю, нашого командира роти. Сергія Філімонова, та, відомого та, в Києві активіста. Ну, це ж от він каже, Філя, а можна, ну, я ну, з журналістами. Тобто людина зараз, ну, не просто зіграла Ахіллеса, він його втілив своїми діями. Все, ось тобі фанфари і мідні труби. Ну, не треба цього. Він поїхав до сім'ї. Просто я до чого, є такі люди. Я хочу вас на сам кінець запитати про те, взагалі, як ви оцінюєте все те, що зараз довкола Бахмута відбувається. Бо ми з вами записуємо цю розмову на тлі заяв засновника ПВК Вагнер Пригожина про те, що нібито вагнерівці вийдуть з Бахмута, залишать його на регулярні російські війська. І, в принципі, ми є свідками публічного конфлікту між вагнерівцями та російським міністерством оборони і генштабом. Як ви, як люди, які боронять ці позиції, приймаєте взагалі оці заяви? Що ми добре робимо свою роботу. Ну, повірте, за той час, що ми знаходились там, вагнерів стало принципово менше. Чи ви вірите в те, що вагнерівці дійсно можуть залишити ці позиції? Ви знаєте, от чого я не розумію, от я в чомусь експерт, в чомусь я більш-менш розуміюсь, а от в чому я взагалі не розуміюсь. Оце як влаштована Росія. Вони для мене просто територія безумства. От що я маю на увазі? От дивіться, це мільйони людей знаходяться в конфігурації держави, при якій їх женуть на убой, не пойми за яку ідею.
Тепер запитання. Там всередині якісь абсолютно дивні для мене персонажі, і всі дуже, є такий вираз їхній, мрачні. Тобто оце от, це якесь царство мороку, і там між ними є якийсь один другого підставляє, ще щось. Це історія, в якій я просто не розбираюсь, чесно кажучи, не хотів би. Добре, тоді запитаю інакше, вже як останнє запитання. Чи для вас щось змінить, якщо на цих позиціях під Бахмутом не буде вагнерівців? Ми будемо знищувати кадирівців? Чи піхоту їхню, чи десантуру? Хто б сюди не прийшов зі зброєю, він буде знищений? Яка різниця, Вагнер чи це не Вагнер? Який у вас запас міцності, щоб там стояти? Допоки не знищимо всіх, які сюди прийшли зі зброєю. Якщо на це треба буде півроку, будемо воювати ще півроку. 5 років, будемо воювати 5 років. От поки останній з них не піде за кордони міжнародно визнані українські, ми їх будемо знищувати. Пане Олександре, я пропоную на цьому і поставити 3 крапки. Щиро дякую вам за цю розмову. Дякую дуже вам.